В Одессе учащаются случаи незаконного слива жидких бытовых отходов частными осенизационными автомобилями в городской канализационной сети. При этом в решении Одесского городского совета определено, что единственным законным оператором по откачке выгребных ям на территории города является «Инфокс Водоканал». Представники водоканалу проводять постійні рейди по точках незаконного зливу. Цього разу розпочали в районі південної дороги і майже відразу знайшли правопорушників. Що ви зробили? Ми працюємо. Що іменно? Яку роботу ви проводите? Ми сливаємо. Нечистоти, да? Куди? Куди ви сливаєте? Чоловіки довго намагаються довести, мовляв, документи в них є і все в порядку, в цей час продовжуючи зливати в каналізацію в міст свого автомобіля. Їх просять припинити та показати документи наживо. З'ясовується, що строк договору вичерпано, ще й автівка прописана інша. Вже прийшли автомобіль, який, да? Власне, кажу, зовсім автомобіль в договорі не вказує. Комісія фіксує порушення правил користування системами водовідведення та незаконну діяльність і рушає далі на вулицю Хімічну. Тут, трохи почекавши, знаходять ще одного несумлінного бізнесмена. Історія майже та сама. Договір укладено на іншу автівку. За кермом інша людина і строк дії документу вже сплив. Привезу чеки. Зараз привезу чеки. Чеки всі. У вас договірні відношення закінчилися. От 3 числа я платив. У вас закінчений договор 12.09. Фахівці водоканалу викликають поліцію та складають необхідні документи. Свідки кажуть, щодня на таку нелегальну точку приїздить до 30 асенізаційних автомобілів. Як зазначають в «Інфокс» водоканалі, споживачі не мають права користуватися вигрібними ямами без укладання договору на вивезення відходів. Вивозити їх має право лише автомобілі «Інфокс» водоканалу на станції біологічної очистки. Всі приватні автомобілі працюють нелегально, не сплачують податки та й зливають відходи під вікнами житлових будинків або у водойоми, лісосмуги, катакомби тощо. У нас неоднократно поступали жалоби, особливо по Суворовському району. Це вулиця Жульєв-Кюрі, це Южна дорога, це Ніколаївська дорога, це вулиця Павустовського, где жители жалуются на вонь, неприятные запахи, которые, как правило, сливают это в вечернее или ночное время. Фахівці додають, деякі нахабні асенізатори псують каналізаційні мережі та навіть почали ставити власні замки на люки, ще й незаконно врізатися до каналізації, щоб зменшити конкуренцію. Але найголовніше, що таке перевантаження каналізаційних мереж у невідведених для цього місцях веде до зносу труб, засорів та потрапляння відходів у ґрунт. Не кажучи про шкоду екології навколишнього середовища, особливо у курортний сезон. Неконтролируемый сброс тянет за собой концентрацию загрязнения очень повышенную. Поэтому нам приходится с этим как-то бороться. Это фосфаты, это азот аммонийный. Для того, чтобы этого всего избежать, на сегодняшний день уже запроектировано и начало строительство двух сливных станций. В «Інфокс» водоканалі кажуть, що по всім випадкам незаконного зливу відходів приватними автомобілями матеріали будуть передані до правоохоронних органів. А мешканці, які мають вигрібні ями, закликають звернутися до «Інфокс» водоканалу та укласти договір, який забезпечить справжнє якісне очищення вигрібних ям та рідких відходів. В іншому випадку, при відсутності укладеного договору, власники житла ризикують залишитись без послуг водопостачання та ще й отримати штраф. Також фахівці звертаються до одеситів з проханням не бути байдужими до безпеки навколишнього середовища. Якщо ви стали свідком зливу рідких побутових відходів незаконними перевізниками, звертайтесь до кол-центру «Інфокс» водоканалу.